Насамперед, допомога армії. Так зараз працюють прикарпатські підприємства у галузі легкої промисловості. Бізнесмени з прифронтових міст України відвідали виробництва Івано-Франківщини, які спеціалізуються на пошиті одягу та різноманітних аксесуарів. Як місцеві підприємці долають воєнні виклики, знає Тетяна Дадак. Учасники бізнес-туру відвідали навчально-виробниче підприємство Українського товариства глухих. Тут люди з вадами слуху працюють понаднормово та у вихідні. А все тому, що хочуть встигнути до зими пошити теплий одяг для вояків із Прикарпаття. Ми всі тут на Івано-Франківщині спимо спокійно, значить, нас не стріляють і тому подібне, а й хлопці, які там знаходяться на передовій, мерзнуть. Тому необхідно зробити все можливе для того, щоб убезпечити їх одяг. І всім необхідним для того, щоб вони нас захищали. До кінця грудня в нас стоїть задача пошити, значить, місто ми обезпечили 552 вироби, і для області ми брали на себе зобов'язання 4837 штук, але до кінця листопада 1000 штук я повинен пошити. Ні на мить не припиняла працювати івано-франківська дизайнерка Любов Чернікова. Щоб заробити гроші для ЗСУ, разом з художницею розробили колекцію шовкових хусток. Відшивали розгрузки, пліски, куртки, аптечки, труси тощо, так як всі. Пізніше я зробила публікацію в соцмережах, що ми працюємо, що ми не виїхали, і люди з-за кордону почали підтримувати нас замовленням. Працюю зараз далі. І також мені треба, щоб податки платилися, економіка рухалась, то що я можу робити для цього, то я активно роблю. А це релоковане підприємство з Харківщини. У серпні власники бізнесу перевезли обладнання у Тисманицю. Пані Вікторія розповіла, що переїзд допоміг зберегти людям робочі місця та заробітну плату. Ця комунікація, яка відбувається між представниками однієї галузі, це ж цінно. Я розумію, що це формат новий, він тільки з'явився і тільки починається, і там є куди розвиватися, але це таке відкрите спілкування, це, мені здається, цивілізований шлях, по якому нам треба йти, бо такого не вистачає. Повномасштабна війна змусила бізнесменів шукати не тільки способи релокації, а й нових партнерів. Так, виробництво ексклюзивної продукції з натурального хутра в колаборації зі швейною компанією виготовляє одяг для військових. Кожен має робити на своєму місці те, що він вміє робити. На сьогоднішній день ми організували десь до 50 додаткових робочих місць завдяки тому, що організували такий, скажімо, технопарк швейного виробництва. І ми розвиваємося, хочемо надалі збільшувати цю кількість людей. Пані Інеса каже, дізнавшись про бізнес-тур на Прикарпаття, без сумнівів вирішила їхати. Її швейне підприємство переїхало з Краматорська у Полтаву. Немає працівників зовсім в нашій галузі. Було дуже складно зберегти замовників, тому що замовники були, але виконавців практично їх немає. Але нічого, ми потроху. Однаково все одно розвиваємося. Приїхали сюди, дуже багато емоцій. Бізнесмени кажуть, стабілізація економіки неможлива у сьогоднішніх умовах без пошуку нових можливостей та партнерства.